Раз, два. І на два робиш спуск. Натягнула. Дивиш, ти стріли і рахую, скільки в мене вийшло всього. В мене на перший раз не виходило поціляти сюди, а на всі інші рази полетілося. Киянин Сергій Федірко вчить 8-річну Ярину стрільбі з лука. Такі заняття чоловік проводить у Тернополі з жовтня. Каже, організував їх, щоб відволіктися від пережитого. Ми важко переносили всі ці жахіття війни, і треба було якось переключитися, якось знайти щось, що дарувало б якісь позитивні емоції. Тому що коли ти читаєш всі ці новини, весь цей вихор жахіть, ти, ну, можна просто дійсно з'їхати з глузду. От. Тому ми почали шукати і згадувати, чим ми займалися в минулому довоєнному житті. Я згадав, що я дуже довго стріляв з лука і вирішив знову почати. І це дійсно приносить мені дуже велике полегшення і радість, і я люблю цю справу. Сергій розповідає, до повномасштабного вторгнення займався стрільбою з лука 20 років. Стрільба з лука – це той вид спорту, який не потребує значних фінансових вкладень. Тобі потрібно для того, щоб почати, власний лук, комплект стріл і якийсь базовий захист. В якості базового захисту у мене зараз крага, яка захищає руку від удара тетивою. Ну, інколи вона вдаряє, не завжди. І рукавичка, щоб пальці не було мозолей на пальцях. Спортсмени використовують спеціальні такі накладки на пальці, а при стрільбі з блочного лука використовується спеціальний такий механізм, називається реліз. Він виглядає як така невеличка прищепка. Ми тут стріляємо з традиційних луків. У Тернополі Сергій організував спортивний зал. Каже, стрільбі з лука вчаться школярі та їхні батьки. Знайшли луки, знайшли обладнання, почали стріляти, згодом перевезли з Києва сюди своє. І вирішили, що цікаво, коли хтось з нами стріляє, цим займається, розділяє наше хобі. І ми почали шукати, хто тут ще стріляє в Тернополі. Стрільба із лука – це такий вид спорту, який дозволяє стріляти, починаючи зовсім з маличку і навіть дуже дорослим людям, там, на пенсії, і в будь-якому стані, в будь-якому фізичному стані. Тобто немає ніяких обмежень. І це дуже класний вид спорту, який розвиває концентрацію, увагу, трошки фізичну активність теж, бо лук досить потужний, тобто працюють м'язи спини, рук. Це дуже гарно впливає, особливо для дітей, на осанку. Це також доведений факт, що поліпшується зір, тому що ти постійно фокусуєшся на мішені. Сергій показує різні види стрільби, розповідає, аби влучати, треба знати техніку. Кожна стріла зазвичай має так зване базове перо. Це перо, яке трошки іншого кольору. Його зазвичай ставлять якогось контрастного кольору, щоб ти швидко міг одягнути і побачити. Воно завжди має бути перпендикулярно тетиві, перпендикулярно луку. Коли ми стріляємо, ми стоїмо на одній лінії в напрямку мішені. Тобто ноги, бедра, плечі – все має стояти на лінії мішені стрільби. Стріляємо ми трьома пальцями. Є багато різних типів натягування, способів стрільби. Ми зазвичай практикуємо так званий середземноморський тип стрільби – це стрільба трьома пальцями. Беремо трьома пальцями, натягуємо і, розпрямляючи пальці, тетива сповзає з пальців і вистрілює стрілу. Цікавий дуже момент, коли стріла вилітає, то задня частина стріли летить швидше, ніж передня частина стріли. За рахунок цього стріла вигибається, і в польоті вона отак от, якщо подивитися в уповільненому, то вона отак от віхляє хвостом. За рахунок опіріння вона стабілізується в кінці і летить уже прямо. Цей ефект називається парадокс, Archer's Paradox. Заняття відвідує 10 людей, каже Сергій. Чоловік планує заснувати у Тернополі федерацію стрільби з лука. Я вірю в те, що тут можуть вирости нові чемпіони. Я працюю з дітьми, я дивлюся, як вони прогресують. Я бачу, що у них чудові результати, і вони можуть вирости в нових чемпіонів не тільки українського, а й навіть світового рівня. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне, новини, Тернопіль.